є пошкодження житлових будинків, є пошкоджена кафе, магазини, крамниць. Тому зараз от я бачу дуже багато людей, які зібрались тут. Це власники цих кафе, крамниць, і вони забивають окна, і, знаєте, вивозять свій товар, і вони реально в такому емоційному, дуже поганому стані. Третя за день. Чисто емоційно, в першу чергу, ваша реакція? Ну, як вам сказати, дійсно це жах. Це жах, бо російські агресори не припиняють обстрілювати наше місто, місто Харків. Постраждала центральна частина міста, постраждав Холмогірський район, інші райони міста. Тому, ну, саме жахливе те, що постраждали люди. Це жахливо, коли російський агресор б'є по цивільних об'єктам, і вони ж теж розуміють, що це центральна частина, що це цивільні об'єкти, що це улюблена частина міста Харкова, і що люди тут перебувають. Як багато людей станом на зараз поранені? Сім. Семеро. Сім поранених. А чи є загиблі? Можливо, хтось у важкому стані? Ще, на щастя, нема. Ha ha ha.